Скандал довкола переповнених сміттєвих майданчиків у Сумах набирає нових обертів. Перевізники сміття через застарілі норми не встигають його вивозити, активісти не беруть участь у комісії, на створенні якої самі ж наполягали. Сміттєві контейнери дивним чином то горять, то зникають, у них пропадають колеса. Що відбувається у місті, розбиралася Оксана Щербак. Мішки з будівельним сміттям, гілля, листя та купа непотрібу. Усім цим завалений чи не кожний сміттєвий майданчик у Сумах. Щодня на пошту СТС сумчани надсилають безліч таких світлин. Та жаліються, приватний сектор дочекався весни і масово почав вивозити великогабаритне сміття. А компанії, які мають його прибирати, просто не встигають. Адже норми накопичення для вивезення великогабаритних та ремонтних відходів не переглядалися з 2013 року. А хто на нього мусор за виходний? Частний сектор. Частний сектор машинами возить, а ми платимо, а нам виставляють плату. Поблизу приватного сектору ситуація особливо критична. До того ж, кількість сміття на майданчиках не відповідає тим цифрам, які наразі затверджені у нормах. Саме через це питання наприкінці березня сварилися та сперечалися члени виконкому, представники профільних організацій та громадськість. Тоді заступник міського голови став на бік обслуговуючої організації та запевняв, перевізники вивозять набагато більше великогабаритного сміття, ніж затверджено нормами. Коли ми їздили на полігон, дивиться, що були скарги з їхньої сторони, що машини там проварюються, не облаштована була дорога і так далі. Ми виїхали і на обратному пути побачили, що до обіду вони вже місячну норму свого крупногабаритних підходів закривали почти одним днем. Цю проблему обговорювали не одну годину. Врешті питання зняли на доопрацювання. На наступному засіданні виконкому питання постало знову. Крики не стихали ні на мить. Врешті члени виконавчого комітету проголосували за тимчасові норми надання послуг. Тоді ж вирішили створити спеціальну комісію, до складу якої мали б увійти представники влади, обслуговуючої організації та активісти. Всі разом вони мали б об'їжджати сміттєві майданчики та робити заміри великогабаритного сміття. Втім, представники обслуговуючої організації запевняють, активісти, які наполягали на створенні такої комісії, допомагати із замірами не поспішають. Були задіяні для цих замірів представники департаменту інфраструктури, громадські діячі, але громадські діячі відмовилися з нами другий день робити заміри і робити об'їзди наших майданчиків. До участі в комісії запрошені були громадські діячі, представники ТОВа МУСОН. 19 квітня представники громадськості не з'явилися. Сьогодні, 20 квітня, з'явився Фролков, але надалі брати участь в комісії він відмовився. До того ж, складається враження, що хтось у місті навмисно блокує роботу перевізників сміття та заважає їм працювати. Баки підпалюють, інколи крадуть, знімають у них колеса. До того ж, одне таке колесо коштує 500 гривень. Підпалюють дзвіночки, за півроку спалили 9. Вартість одного – близько 27 тисяч гривень. У нас за вихідні дні було вкрадено 4 нові баки і ми їх виставили. Знята огорожа на вулиці Прокоп'єва, яку ми зробили сітку. На вулиці Троїцькій сьогодні градограф, всі бачки перевернуті. Ми за минулу неділю привезли 60 баків, яких познімані колеса, які ми нові виставляли буквально з нового року, почали перед новим роком виставляли. Стосовно цих справ у поліції є вже понад 200 заяв. От тільки дивні речі зі зникненнями, підпалами та псуванням майна перевізників сміття продовжуються. Оксана Щербак, Олександр Сокол та Олександр Олексієнко. Новини СТС.